Ситуація у Сирії вийшла на перший план світової дипломатії. Росія та США намагаються організувати наступного місяця мирну конференцію у Женеві, щоб врегулювати конфлікт. Втім, ні учасники мирних переговорів, ні питання, які там мають обговорюватись, ані навіть дата проведення конференції залишаються невизначеним. Тим часом задіяні сторони обмінюються взаємними звинуваченнями, висувають один одному ультиматуми і нарощують військову потужність, розповідає Руслан Петричка. Влада Сирії вважає, що за повстанцями стоять сили, які прагнуть знищити країну. Сирія сьогодні протистоїть та перемагає у війні з колонізаторами. Чи це західні імперіалісти, чи сіоністи, чи їхні лакеї-терористи. Ми зруйнували їхні плани. Сирійська опозиція називає президента Асада вбивцею і висуває ультиматум. Опозиція погодиться взяти участь у мирній конференції у Женеві, якщо отримає міжнародні гарантії того, що Асад та верхівка його режиму складуть владу. Сам Асад каже, що залишиться президентом до наступних виборів 2014 року і не виключає, що буде балотуватися на черговий термін. У відповідь на тиск опозиції та Заходу уряд Сирії заручився підтримкою Росії, і не лише дипломатичною, але й військовою. У четвер Башар аль-Асад підтвердив, що перші системи протиповітряної оборони С-300 надійшли до них з Росії і незабаром будуть розгорнуті для бойового чергування. Ці системи будуть спрямовані не проти повстанців, а проти зовнішніх нападників, якщо ті захочуть атакувати Сирію, заявив Асад. Крім того, Асада підтримує ліванське військове угруповання Гезбола, а також Іран, представників якого також запросили взяти участь у мирній конференції. Генеральний секретар ООН пан Гі Мун каже, що дату проведення конференції поки визначити не вдалося. Ми хочемо побачити, як опозиція обговорює питання своєї єдності. Ми сподіваємось, що опозиція виступить як єдине ціле і матиме узгоджених представників. Ми також мусимо визначити, які сторони повинні бути представлені на мирних переговорах. Заява генсека ООН прозвучала через кілька годин після того, як Рада ООН з питань прав людини підтримала резолюцію, в якій засуджуються порушення прав людини у Сирії. За словами Верховного комісара Ради, протистояння в Сирії може дестабілізувати увесь регіон і перекинутися на сусідні країни. Ситуація у Сирії відображає колосальний провал у завданні захистити цивільне населення. Щодня діти, жінки та чоловіки у цій країні потерпають від брутального насильства, яке чинять усі сторони. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров розкритикував резолюцію, назвавши її спробою зовнішнього втручання. Ми з самого початку цього конфлікту неоднократно настойчиво з самого початку цього конфлікту ми постійно і наполегливо попереджали про небезпеку залучення зовнішніх сил у цей конфлікт. Попри це, потік бойовиків з-за кордону у Сирію суттєво зріс, включаючи з Лівії, інших країн Близького Сходу і Північної Африки, а також з Європи. Потік зброї, яка потрапляє в руки повстанців, також зріс. Канцлер Німеччини Ангела Меркель заявляє, що її держава не буде продавати зброю країні, у якій палає громадянська війна. Ми мусимо зробити усе можливе, щоб досягти політичного рішення, бо єдине справжнє вирішення ситуації для Сирії лежить у політичній площині. Тому я сподіваюся, що мирна конференція відбудеться. Тим часом конфлікт у Сирії триває. За два роки протистояння у цій країні загинуло понад 80 тисяч людей. Руслан Петричка, «Голос Америки».